Масштабну схему розкрадання українського лісу викрила СБУ. За даними правоохоронців, лісники Харківщини і Луганщини через фіктивні контракти на деревину виводили державні гроші. Йдеться про оборудки на понад 40 мільйонів гривень. Схема працювала у різних регіонах, підозрюють щонайменше 6 підприємств. Конвертаційними послугами ділків користувалися також комунальні підприємства Харківщини, про це повідомляють в СБУ, і вже відкрито кримінальну справу. Запровадження таких протиправних схем не може функціонувати без вертикально побудованих корупційних мереж і кришування з боку податкових та правоохоронних органів, а також органів державної влади. Тому у нас є багато питань до контролюючих і фіскальних органів, які дозволили проведення таких операцій.